Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події четверга дивіться просто зараз. Встановили насоси і знову відкачували воду. У парку Глубе в чергове вийшло з берегів озеро і затопило пішохідну зону. Електронні замість паперових. У Дніпрі 40 тисяч дітей уже отримали нові учнівські квитки. 100% забезпечити школи смарт-картками планують до травня. Потрійне ДТП на Слобожанському. Найбільше постраждав 57-річний чоловік. Він у реанімації лікарні імені Мечникова у важкому стані. Наполегливо тренуються та створюють нові програми. Дніпровські спортсменки готуються до чемпіонату України з художньої гімнастики. І про це та інше більш детально. Парк імені Лазаря Глоби знову затопило. Там в черговий раз з берегів вийшло озеро. Поблизу літнього театру водойма розлилася так, що підтопила пішохідну частину. Комунальники взялися вирішувати проблему за старою схемою. Встановили насос та стали відкачувати воду. Чому не ремонтують, а лише прибирають наслідки? Розбиралася наша Інна Таранець. То сніг зійде, то зливи пройдуть. Мало не щотижня у парку імені Лазаря Глоби озеро виходить з берегів. Дніпряни кажуть, улюблене місце відпочинку перетворилось на болото. Навіть скоротити свій шлях через парк важко. Нужно обходить, дуже далеко проходить, тому що з іншої сторони перекрите з цього моста, який скоро рухне, так як парк не чинять дуже давно. Внешній вид дуже великий грає роль, як для самопочуття, так і для настрою. А приходивши сюди з дітьми, подивившись на це все, в якому воно запущеному стані, то повірте, чесно, не хочеться навіть ходити. Ну, я так розумію, що у нас глобально в місті проблема з стоком вод. Може, в цьому і проблема. В тому ж там Харкові хороший парк. Ми з дітьми їздимо в Харків часто, щоб в парку якось погуляти, покататися на нормальних атракціонах. А от хто точно не має претензій до парку – качки. Перебираються за огорожу та плавають там, де раніше був тротуар. Однак, кажуть зоологи, це їм на користь не йде. По-перше, за межами озера птахи можуть з'їсти те, що шкідливе для їхнього здоров'я. По-друге, сама вода може бути для них небезпечною. У нас посипають вулиці абсолютно матеріалом різного походження. І якщо цей матеріал буде промиватися водою, відповідно, вода може бути отруєна. І в цьому відношенні теж можуть бути випадки отруєння птахів різноманітними вже речовинами антропогенного походження. Володимир Миколаєвич каже, на качках не знається, проте постійні потопи його непокоять. Поруч з парком живе вже 50 років і не пам'ятає, щоб озеро раніше виходило з берегів. Таке спостерігає лише останні кілька років. От тут от була труба. Якщо от ви пройдете отак, от, ви побачите люки від цієї лінії, яка раніше була по стоку Дніпра. Сьогодні цього стока зараз немає. Опять я говорю, я не могу сказать, кого-то в чем-то обвинить, но напрашивается мысль, что он мешает строительству метро, и его закрыли. А от колишній працівник парку Глоби Григорій Федорець переконаний – проблема у бездіяльності комунальників. Мовляв, раніше він сам неодноразово вичищав колектори у парку, а тепер, схоже, цим ніхто не займається. Переборка води в цьому ставці, вона відкривається за двіжку, ви бачите, сток викручується, вся та вода потихоньку уходить в Дніпр. От там люки є, це все. Но вона зараз забита, вона нікому не потрібна. Хазяїв зараз нету. Та у міської влади своя правда. Від коментарів у прес-службі відмовились, мовляв, ще у вересневому відеоблозі очільник міста Борис Філатов все пояснив. Почистити озеро – то не просто люк відкрити. Потрібні чималенькі гроші та час. А ще процедура така складна, що і дніпрянам, і качкам завдасть вдвічі більше дискомфорту. Поки існує один путь, яким образом це можна зробити, це спустити озеро і потім для утилізації іла необходимо будет этот ил достать, вот разложить, где мы находимся, высушить его и потом вывести его на свалку. Ну, вонь будет такая, она просто-напросто во всем городе или в центре города дышать будет невозможно. Это может стоить большие деньги. Я не буду называть цифры, хотя специалисты прикидочно говорят, это 50 миллионов гривен.
чиновники шукають інший спосіб виправити ситуацію. Тим часом дніпрянам поки що доведеться примиритися з повенями. Інна Таранець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Непрацюючі та занедбані ліфти залишила Кам'янському компанія, що обслуговувала їх у 2020 році. Напередодні нового 2021 року у місті звільнили директорку керуючої організації, її фахівці призупинили ремонт підйомників. А згодом з'ясувалося, що зо 30 ліфтів взагалі розкрадені. Як у місті вирішують проблему та коли поновлять роботу обладнання, дивіться далі в сюжеті. Це одна з багатоповерхівок по вулиці Алтайській у Кам'янському, де напередодні Нового року раптово зупинилися ліфти. Місцеві кажуть, нічого не віщувало біди. Однак останній місяць довелося ходити пішки. Ну, зараз працює, слава Богу. Тоді не було проблем. Потім відключили, теж все внезапно, він теж не ламався, нічого нігде. Буквально через два дні ми узнали, що просто зняли деталь. У міськраді відзначають, обслуговуюча компанія залишила їм 32 розкрадені ліфти. В них був відсутній основний елемент, що рухав підйомник. Компанія, яка на той момент обслужила всі ліфти нашого міста, без предупреждення приостановила свої услуги, перестала виконувати свої обов'язки перед містом. От ви бачите, тут вот блок управління, тобто в 32 ліфтах просто-напросто тут ці блоки управління відсутствували. Нині ліфтове господарство міста обслуговує нова організація – «Ліфт-сервіс». Там переконують, мають і досвідчених фахівців, і потрібне обладнання. Ми займаємося технічним обслуговуванням, ремонтом, монтажем ліфтов в нашому місті вже більше 20 років. Прийняли на обслуговування 815 ліфтів нашого міста. У нас створена аварійна служба правого берега, лівого берега, працює круглосуточно диспетчера. У профільному департаменті міськради розповідають, вирішили проблему в найкоротші терміни. На конкурсній основі обрали нову керуючу компанію та склали графіки відновлення ліфтів. Підрядники придбали блоки управління для підйомників та перепрограмували їх. По состоянию на 3 число всі 32 ліфта розворованих, з яких були украдені логічні блоки управління, ліфтами встановлені, і вони знаходяться повністю в робочому состоянии. У кабінках підйомників є тепер нові телефони диспетчерської служби, тож мешканці можуть звертатися за ними у разі несправності. Яна Стриж, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському аварійна служба проводить роботи і в мікрорайоні Дніпробуту, у багатоповерхівках по вулиці Дніпробудівська, 7 та 7А. Мешканці кажуть, місяцями домагалися від управляючої компанії відремонтувати зношені комунікації. Та на прохання жильців ніякої реакції не було. Тому на вулиці майже одночасно стався і порив тепломережі, й водогону. Аварійники міста оперативно усувають проблеми, аби поновити в домівках кам'янчан тепло та воду. А в будинку номер 11 по вулиці Воробйова комунікації вже замінили, теплопостачання відновили. Потрійна автотроща у Дніпрі на проспекті Слобожанському перед віадуком зіткнулися три автівки – Рено, Нісан і Тойота. Як повідомила прес-служба патрульної поліції, Рено зніс огорожу та зачепив автівку, що рухалася поруч. Водій автівки Тойота, що за попередньою інформацією спричинив ДТП, намагався втекти з місця події, однак патрульні його затримали. Двох інших кермувальників доправили до лікарень. 31-річну водійку Нісан із забоями грудної клітини та в шоковому стані спочатку доправили до 6-ї лікарні, а пізніше відправили на амбулаторне лікування. Найбільше постраждав 57-річний водій Рено. Його доправили до лікарні Мечникова. Медики кажуть, чоловік має тяжку черепно-мозкову травму, численні перелами та черепно-мозковий крововилив. Зараз чоловік знаходиться в реанімаційному відділенні на апараті ЄВЛ. Всі врачі-реаніматологи, ми з Олександром Миколаївичем тільки оттуда, оказывают помощь, хотя состояние критическое. Будем надеяться на Божью помощь, на профессиональных врачей по спасению пацієнта. Як пояснюють свідки, ніби транспортний засіб Рено підрізали. В результаті чого він не справився з керуванням, його він ніби чи повернув, чи хотів розвернутися, ну, вискочив на зустрічну полосу. В результаті від чого відбулося зіткнення з транспортним засобом під керуванням Григорішиної.
Ще одна потрійна ДТП сталася у Дніпрі на з'їзді з Нового мосту. Момент аварії зафіксували камери міського ситуаційного центру. Мазда, з'їжджаючи з центральної переправи, врізалася у Volkswagen, той від удару відлетів у BMW. У результаті аварії автомобілі пошкоджені, загиблих і постраждалих немає. На водія Мазди, який спричинив ДТП, поліція склала протокол за порушення правил дорожнього руху. Карантин через ковід в Україні продовжать до 30 квітня. І це не кінцевий термін. Очільник Кабміну Денис Шмигаль не виключає, що обмеження можуть і змінюватись. Каже, якщо епідеміологічна ситуація покращуватиметься, то й правила пом'якшуватимуть. На Дніпропетровщині за попередню добу ковід підтвердили в понад 200 мешканців. Такі дані обласного лабораторного центру. Найбільше хворих у Дніпрі, Новомосковську, Кривому Розі та Кам'янському. Подолали корону ще 360 жителів. А от в Україні за добу одужали майже 10 тисяч людей. Нових випадків зараження понад 5 тисяч, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. При цьому позитивна динаміка, коли одужало більше, ніж захворіло, спостерігається в країні вже понад місяць. Нагадаємо, що вакцинація має розпочатися в Україні з 15 лютого. Влада планує закуповувати надлишки вакцин у різних країн, однак перш за все готова до співпраці з Європейським Союзом. На цей і наступний рік їх повністю достатньо для того, щоб провакцинувати безкоштовно всіх бажаючих, але в порядку черги. Стосовно тих вакцин, які очевидно можуть бути для вакцинування власним рахунком тих осіб, які бажають це зробити, їх буде завозити бізнес. Це вже питання такого, ну, бізнесу. Я впевнений, що ринок всі ці речі відрегулює. Стосовно якості вакцин, Україна буде використовувати вакцини, у яких підтверджена ефективність не менше 70%. Тобто в Україні будуть використовуватись і ліцензовуватись лише вакцини 70 і вище відсотків ефективності. На Дніпропетровщині вже створили мобільні бригади для вакцинації від ковіду. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Всього це буде 37 мобільних бригад, які робитимуть щеплення від корони. У її складі лікар та дві медсестри. Бригади запрацюють, щойно область отримає вакцину. Нагадаємо, першочергово вакцинуватимуть медиків, які працюють в госпітальних базах, лабораторіях та мобільних бригадах, а також підопічних та працівників будинків для літніх людей. Понад 2000 мешканців Дніпропетровщини поповнили лава Збройних сил України за контрактом. Про це повідомили в обласному управлінні взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи. Серед новобранців 10% офіцерів, решта – сержанти та солдати. Підписати контракт можуть як чоловіки, так і жінки від 18 до 45 років. Головні вимоги – відсутність судимості, задовільний стан здоров'я, гарна фізична підготовка та успішні результати професійного психологічного тестування. Контракт можна укласти на строк від 6 місяців до 5 років. Мінімальна зарплатня контрактників – 10 тисяч гривень. Окремо передбачені преміальні за виконання завдань в зоні операції Об'єднаних сил. Щоб підписати контракт, варто звернутися до центру зайнятості чи територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Православні католики та протестанти разом. У Черкаському 93-й бригаді відкрили духовний центр, де проводитимуть богослужіння представники одразу трьох конфесій. Це перший такий осередок в Україні. Обладнали його коштом волонтерів. Військовослужбовці ж зможуть тут не лише помолитися, але й порадитися з капеланами. Відпочити, почитати чи вгамувати негативні емоції. Центр працює цілодобово, аби вояки в будь-який момент мали місце для розради. Неприємно бачити, коли проводиться обряд, наприклад, православний, да, а дуже багато військовослужбовців зі строю виходять і не сприймають цей обряд. Тобто, виходить так, що церква не об'єднує, а роз'єднує. Тому ми вирішили створити капеланську службу, щоб у нас були представники інших різних конфесій. Перш за все, це буде створюватися тут богослужіння у недільні служби, також у нас буде розписані три служби – протестантська, православна церква та римо-католицька церква. Також будуть проходити духовні семінари, там, де ми затрагуємо такі, як про сімейні цінності, так і віра в Бога, любов до людей. Електронні
Сьогодні замість паперових у Дніпрі учням шкіл видають нові учнівські квитки. Це пластикова картка з чіпом та фото, пропуск до школи. А ще вона дозволяє безкоштовно проїхатися у громадському транспорті, отримати знижку на маршрутку або відвідування муніципальних музеїв та театрів. Нові документи вже отримали 40 тисяч дніпровських школярів, але процес видачі ще триває. Коли смарт-картками забезпечать усі школи Дніпра, дивіться далі у сюжеті. Нові учнівські квитки дніпровським школярам почали видавати торік. У школі номер 21 смарт-картки має вже половина учнів. Вони запрацюють, коли їх отримують усі. Однак діти та батьки вже в передчутті переваг, які вона має. Цей учнівський від старого паперового відрізняється як дизайном, так і змістом. Найперше, ця пластикова картка з чіпом і фото учня – пропуск до школи. А ще новітні технології інформують батьків про розклад уроків та оцінки та повідомляють, коли їхня дитина прийшла до школи та коли її залишила. Одна з переваг – це отримання смс-повідомлень на мобільний телефон, коли дитина заходить або виходить до школи або відповідно зі школи, так як батьки до воріт школи довели дитину, а далі дитина вже сама іде, заходить і сама себе контролює. Ще один бонус нової смарт-картки – знижка на проїзд у маршрутках, відвідання муніципальних музеїв і театрів та безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Заходя в трамвай, вони просто пред'являють їх кондуктору і можуть користуватися общественним транспортом міста Дніпр безплатно. Це незалежно від того, будний день, це вихідний, время суток, неважно яке, тому що діти можуть їздити на кружки, якісь додаткові заняття. У школі розповідають, учнівські картки для молодшої, середньої та старшої школи різняться кольором. А ще на квитку має бути фото, що відповідає реальному віку школяра. Діти змінюються, вони підростають, змінюється їх зовнішній вигляд. Для того, щоб виписати там квиток або скористатися в транспорті таким квитком, звісно, що повинна бути певна схожість. Ну і крім того, розумієте, що потрібно заміну зробити. Щоб дитина отримала картку, батькам слід зареєструватися в електронній системі DniproSmart.DP.UA. Якщо такої можливості немає, треба звернутися до класного керівника і заповнити паперову анкету. А документи, які можна прикладати, це посвідчення з роботи з печаткою, це воєнний квиток, це може бути водійські права, будь-який юридичний документ, який посвідчує особу батьків, і щоб ми зрівняли з рідством дитини. У міськраді кажуть, смарт-картку виготовляють протягом 10 днів після реєстрації і видають батькам. Наразі нові учнівські вже отримали 40 тисяч школярів. Планується, що до травня пластикові документи отримують учні всіх шкіл Дніпра. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Колекція із понад 500 квітів. Її зібрали у Юр'ївській школі відтоді, як навчальний заклад реконструювали у 2017-му. Тут почали прикрашати кабінети та коридори живими рослинами. Після ремонту оголосили флешмоб «Подаруємо квітку школі». Відтак, за 3 роки назбирали більш як 500 горщиків із квітами. Це найкраще з того, що я взагалі міг побачити, тому що я і в Києві, можна сказати, таких шкіл не бачив. І отрадно, що на цьому все не залишається, а далі буде продовжуватися ця добра традиція. На сьогодні в нас сучасний спортивний зал. На сьогодні ви бачили, яка красива і сучасна їдальня. Ми маємо сучасне обладнання. Ну і, звичайно, це перемоги в олімпіадах набагато краще стали в дітей. І я вважаю, що це на високу таку планку, на рівень більше, підняло сам рівень вчителя. Коли вчитель, знаєте, приходить в клас, має сучасні меблі. Ви бачите, яка в нас температура, діти ходять в футболках, роздягнені через те, що поміняне опалення. Більш ніж 2 доби не в ефірі. 3 українські канали – 112, NewsOne і ZIK – заблоковані. Президент України Володимир Зеленський власним наказом запровадив санкції проти нардепа Тараса Козака, а також 8 товариств з обмеженою відповідальністю на 5 років. Під санкції потрапила, зокрема, і група його телеканалів. Як це позначиться на політичному житті країни та які можуть бути наслідки – дивіться далі у сюжеті. В Україні знову говорять про утиски свободи слова. 3 національні телеканали 2 доби не виходять в ефір, а затиснуті в межах інтернету. Загнав медійників у веб-простір особисто президент України. Наказом від 2 лютого він наклав санкції на нардепа Тараса Козака та ще 8 товариств з обмеженою відповідальністю. Постраждали і 3 національні канали. Юристи ж підстав для такого рішення очільника держави не бачать. Є припущення,
о том, что есть некая антитеррористическая деятельность каким-то кругом лиц, которая осуществляется на территории Украины, то было бы правильно иметь зарегистрированное уголовное производство в едином государственном реестре. На сегодняшний день, кроме ссылок на статью 5 закона, каких-либо мотивированных подтверждений этим обвинениям на сегодняшний день нет. Першими складнощі відчують співробітники телеканалів, які потрапили під санкції, переконані експерти. А частина медійників може просто залишитися без роботи. Этим восьми суб'єктам заморожені всі активи, всі операції. Слід на вопрос. Виплата заробітної плати. Увольнение, пособие по увольнению, уплата налогов с этих, по этим людям. А это, ну, как минимум, в районе 1000 человек на таких крупных компаниях. Окрім того, дніпровські експерти переконані, лінію атаки на медіахолдинг очільник держави мав вибудовувати лише у правовому полі. Кажуть, є усі підстави, що наказ президента скасують у суді та ініціюватимуть імпічмент Зеленського. Хоча експерти визнають, підтримки останнє рішення у стінах Верховної Ради, скоріше за все, не матиме. Ми отримаємо того, хто виграв від цього. Перш за все, сам Медведчук. І його медіахолдинг. Подібні дії остаточно ще раз дискредитують президента як, так скажемо, не незалежну фігуру і не впливову. Коли президент виправдовує ці дії європейськими цінностями, це дуже сумно, це дуже прикро, тому що закриття медіа в кожній країні – це дуже тривожний такий момент. І в першу чергу, що стосується медійної спільноти, журналістської спільноти, от цей момент не може лишати байдужими кожну людину, яку працює в медіа. Період судових розбірок медійники вже охрестили епохою несвободи. Наразі представники телеканалів звернулися до СБУ та РНБО. І поки триває їхня інформаційна блокада, транслюють проєкти в Ютубі. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. У дніпровських гімнасток незабаром перший старт року. З 1 по 4 березня у нашому місті відбудеться чемпіонат України із художньої гімнастики. Змагання пройдуть у новому спорткомплексі «Олімпійські резерви». Як наші грації готуються до відповідального турніру, спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. На Килимі у рідній спортивній школі йде тренування юніорської збірної Дніпра з художньої гімнастики. Шестеро дівчат наполегливо відточують нову програму із м'ячем. Синхронно та граціозно гімнастки відшліфовують складні технічні елементи. 14-річна Емілія Лавринець зізнається, поки не все виходить, проте ще є час виправити помилки. Поки не все, але ми стараємося добре працювати, відпрацювати, щоб все було ідеально. Так як карантин помішав нам, хорошо тренироваться, то приходится наверстывать все сейчас. Главное, нужен командный дух, чтобы команда работала вместе. І ніхто нікого старався не підводити. Партнерка Емілії по команді Любов Козакова розповідає, вони тренуються щодня двічі на день. Іноді проводять у залі до 7 годин. Бо аби обкатати нову програму, треба врахувати кожну дрібницю. Будемо міняти скоро упражнення з м'ячом, ставити нову програму. На следующие соревнования должна быть новая программа. Меняется музыка, повышается сложность мастерства. І елементи іноді міняються. Ось так елегантно сісти на шпагат для майстерки спорту України Анастасії Валентірової – не проблема. Зараз на тренування 16-річна гімнастка більше уваги приділяє вправі із м'ячем. Досвідчена спортсменка каже, на домашній чемпіонат України покладає особливі надії. Я сподіваюся, що я за цей місяць максимально підтягнуся і вийду в форму. Я дуже рада, що ми проводимо в Дніпрі, і те, що в нас построїли новий зал, великий і удобний для проведення таких масштабних соревновань, як чемпіонат України. І сподіваюся,
пытаюсь оправдать свои надежды, надежды тренера и выступить лучше, чем я обычно выступаю. Сподіваються на медалі у групових правах і тренери наших гімнасток. Кажуть, ось тільки б вистачило часу набрати до змагань оптимальну спортивну форму. А це дуже непросто. Ми як би законодателі моди в групових упражненнях. Завжди всі такі соревновання у нас призовими містами. Надіюсь, в цей раз, тим більше вдома. Это должно получиться. Вот сидим в зале с утра до ночи, хотя время у каждого тренера ограничено, но в этот маленький промежуток, что сейчас дается на тренировку, стараемся по максимуму. Чемпионат Украины с художньої гімнастики пройде у Дніпрі в новому спорткомплексі «Олімпійські резерви». Змагання триватимуть з 1 по 4 лютого. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Вже 20 лютого у Дніпрі розпочнеться новий сезон дитячої ліги дзюдо. На татамі вийдуть 11 та 12-річні хлопці і дівчата. Вони розіграють 18 комплектів нагород у різних вагових категоріях. У новому сезоні дитячої ліги проведуть 7 етапів різних вікових дивізіонів. В тому числі пройдуть заключні командні поєдинки у форматі «Стінка на стінку». Цьогоріч змагання дитячої ліги дзюдо по всій Україні вперше відбудуться під егідою Національної федерації дзюдо. Це в мене вся інформація на цю годину, а більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!